нами на скайп-зв'язку є Василь Лозовий, активіст, автор петиції щодо смуг громадського транспорту. Зараз ми у нього поцікавимось його думкою. Доброго вечора, чи чуєте нас? Доброго вечора, чую вас добре. Так, я слухаю вас. Так, маємо добрий зв'язок, маємо гарну картинку. Пане Василю, розкажіть більше, власне, про вашу ініціативу, петицію, яку ви подали стосовно смуг громадського транспорту. Поясніть коротко, на вашу думку, то все-таки потрібні вони Львову, чи, можливо, дійсно, можуть бути впроваджені тільки, якщо буде якась глобальна концепція розуміння транспорту в місті? Питання ваше зрозумів. Насправді, смуги громадського транспорту, вони є актуальні, вони в деякому випадку потрібні, але якщо робити це все з головою. На жаль, в нашому місті все робиться, ну, напевно, не з головою, напевно, з якимось іншими намірами. Ну, в даному випадку, саме остання моя петиція, яка стосувалася смуг громадського транспорту, власне, ідеї і проблеми вирішення, є банальна і проста. Значить, не всі автобуси, всі маршрутні таксі, можна навіть на тролейбуси і на трамваї. Хоча це не стільки є суттєво, більше це стосується саме маршрутних таксі і, відповідно, автобусів. Обладнати їх оранжевого кольору проблисковими маячками, щоб їх було трошки видно більше. Смуги громадського транспорту єдину перевагу, яку дають саме оцим автобусам і тролейбусам, це водії мають дати перевагу русі, саме тому транспорту. Як вважаєте, це буде працювати, оскільки до недавнього часу так навіть швидкі не завжди водії уступали дорогу? Чи будуть давати можливість проїхати, якщо це буде всього лише громадський транспорт, там, не знаю, маршрутка, до прикладу? Зрозумів ваше питання. Власне, іншого варіанту немає, інакше це порушення правил дорожнього руху. Треба просто з головою до цього підійти. Можна зробити ще одним варіантом обмеження дії оцієї смуги громадського транспорту. Наприклад, зробити її дію з 8 години до 10 і 17 до 19. Ідеальний варіант. Тобто, замість того, щоб ця смуга завжди пустувала, є варіант просто взяти і дозволити її рух саме в конкретний формат. Ну, але розумієте, в чому суть? Я вже неодноразово піднімав те питання, що з громадським транспортом є проблема. І я думаю, абсолютно всі мешканці Львова погодяться з тим, що єдиний спосіб вирішення питання з цим транспортом, ну, це є також одна з моїх ідей, це є проект метрополітену. На жаль, про нього забули. Чому про нього забули? Ще досі мені ніхто адекватної відповіді не дає. І, власне, у вас в студії є голова, точніше, автор генплану Львова, який говорить, що трамвай може перевозити 18 тисяч людей. Я, правда, не зрозумів, це, мабуть, мається на увазі в день. Я думаю, що метрополітен перевезе цілих 40 тисяч людей. Тобто це, по суті, те, до чого нам треба рухатися, і це те, що може вирішити абсолютно всі проблеми, які є в нашому місті. Так, звичайно, це дорого, так, звичайно, це є затратно, але це є ефективно. Не потрібно буде ні тролейбусів, ні автобусів, ні громадських смуг. Ну, але оскільки ця ідея, я думаю, впровадиться, якщо впровадиться мінімум за років 10-20, можливо, більше, хотілося б, звичайно, щоб менше. То ось вам альтернатива. Зробіть, щоб смуги громадського транспорту працювали з перевагою в русі, лише у випадку, якщо на цій смузі є автобус чи громадський транспорт. Немає цього громадського транспорта, будь ласка, поворот вправо, їдь собі по громадській смузі. Точніше, смузі громадського транспорту. Побачив автобус, дай йому перевагу і поїдь. Все дуже просто, це можна вирішити.